Безкоштовна солодка вата та плов, запальні танці і пісні на Соборній площі відсвяткували День подяки. Кому і за що – вдячні миколаївці, знає Світлана Кльосова. Даринці 12 років. Завітала на свято подяки з маленькою сестричкою та бабусею. Я знаю, що в цьому празднику треба друг друга благодарити. Дівчинка вважає цей день гарною можливістю подякувати рідним за те, що вони поруч. Я благодарна своїй мамі, звісно, за те, що вона мене родила. Я благодарна Богу за цей день, за те, що я сюди прийшла. Я благодарна сестрі за те, що провела зі мною час. Для гостей заходу підготував яскраві фотозони і майстер-класи. Дітлахи та дорослі мали змогу взяти участь в конкурсах та вікторинах, сплести брасвет. Організатори майстер-класів наголошують, кожен колір намистин має своє сакральне значення. Для того, щоб зберегти себе чистеньким, добрим, хорошим і світлим, нам потрібен зелений цвіт. Нам потрібно робити добрі поступки постійно, тому що якщо ми не будемо робити добрі поступки, ми будемо робити злі поступки. Для гостей заходу підготували частування, пригощали гарячим пловом з м'ясом. Обрали цю страву тому, що її легко приготувати та подавати. Плов приготовлений на огні, в великому казані, з таким запахом диму і дуже вкусний, думаю, подобається всім. Організаторам вдалося роздати майже 2000 порцій плову. Також для малозабезпечених та багатодітних сімей підготували овочеві сухпайки. День подяки традиційно є американським святом. У Миколаєві такі масштабні заходи організовують вперше. Планують зробити щорічними. Ми к тому, щоб були культурні мероприятия, во-первых, к тому, щоб народ он становился духовним, щоб он видел выход ситуации в стране в том, щоб ми змінялися изнутри прежде всего. Если будет внутри порядок, то будет и снаружи порядок. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.